В Іршаві меншає кількість вулиць без централізованої каналізації. У місті активно будують мережі водопостачання та водовідведення. І якщо в центральній частині міста це питання давно закрите, кажуть чиновники, то наразі комунікації проводять на бічних вулицях. Кілометр і 80 метрів протяжність її. Але у планах є добудувати далі, поза в кінці вулиці є новий житловий масив, який там йде активна його розбудова. Тому на даному етапі будується основна магістраль, після чого, після добудови основної магістралі, буде підключено абонентів, після чого є можливість здійснювати протяжність вже в новому житловому масиві. За словами міського голови, попри те, що асфальту на вулиці Севастіянова не було ніколи, її жителів це питання не турбувало. Скажу вам чесно, мене радує, що люди вже не просять просто прийдіть, зробіть вулицю. І не хочуть цього робити, поки не зробляться інженерні мережі. Зокрема, така ситуація по вулиці Севастіанова, де на зборах вуличних люди нас попросили, ніякі дороги, спершу каналізаційна мережа і водопровідна. Міський голова додає, проведення належних комунікацій у місті – одне із пріоритетних завдань. Вуличну мережу прокладають за кошти міського бюджету. Ми цю роботу системно проводимо. Протягом цих років проклали вже близько 10 кілометрів за останні роки. От тільки кілометр в цьому році, якщо все буде добре, то прокладемо. На вулиці Севастіанова не було ніколи каналізаційної мережі. Це район індивідуальної забудови. Вода є, дорога була зроблена так називаємим чорним покриттям. Це коли щебінь пропитка йде бітумом і потім зверху розкланцьовується і укатується катком. Степан Бобик каже, одразу після будівництва мережі водопостачання та водовідведення на вулиці Севастіанова тут планують встановити й асфальтоване дорожнє покриття.